У парку Сопільче в Тернополі до підняття найбільшого в області прапора готується курсант Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою Владислав Маренюк. Дали мені таку згоду підняти цей прапор. Не всім вона випала в цей момент, випала іменно мені. Урочистості розпочинаються з хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Далі священники разом з присутніми помолилися за мир в Україні. Після цього освятили прапор. Освячується прапор України, окроплення священної води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякта і на віки віки. Амінь. Після освячення прапор піднімають. Участь у піднятті прапора беруть військовослужбовці, курсанти коледжу з посиленою військовою підготовкою, представниця Всеукраїнської організації «Пласт» і син загиблого бійця Тараса Щирби Артем. Я вдячний, що я мав таку нагоду. Слів має небагато. Просто подяка. Що ти відчував, коли піднімав прапор? Я гордість за свого тата, тому що він був воїном. Я вдячний, щасливий, що я там був, стояв, бачив все, тримав прапор. Після підняття прапора представники обласної та міської влад відзначили поліцейських та рятувальників нагородами за сумлінне виконання обов'язків. Також відзначили учасників російсько-української війни. Державну нагороду «Орден за мужність» 3-го ступеня вручили бійцю 130-го розвідувального батальйону Збройних сил України Андрію Стрижаку. Що війна не закінчилася, напевне, не можу розказувати про ту операцію, тому що це розвідувальна операція. Знищили ми з напарником багато ворогів за один вихід, двоє. Нагородили нас. Я читав наказ, який президент підписував, то там тільки декілька чоловік живими мають цю нагороду. Більшість посмертно мають. Я радий, що я живий і можу тримати в руках. Нагадаю, День державного прапора в Україні відзначають з 2004 року. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.